Чули ми це зведення. Кажуть, деморалізований та деорганізований противник зараз відмовляється проводити ротацію військове керівництво РФ. Наскільки це для нас обнадійливі новини і завдяки чому ми зараз їх почули? Взагалі, вся наша мета – це зробити так, аби вони були деморалізовані. Тобто мораль на нулі. І тут дуже важлива штука – не моральні цінності, яких у них немає, а саме морально-психологічний стан. Коли ти деморалізований, дуже важко мати організований наступ. От, і їхні дії, вони не мають якоїсь сили проти нас. Тому як тільки ми знаємо, що вони відмовляються йти в ротацію, не хочуть виконувати наказ, це прекрасно, значить ми все робимо правильно. Бо противник не має бути моралізований. Ну, взагалі, дуже важко бути, мати моральний психологічний стан в той час, коли ти не знаєш, на що ти це робиш. От просто не знаєш. І тому є у них багато запитань. Так що все добре, все правильно. Теж кажуть про те, що вони мали якісь там собі плани, то у них було 3 дні, потім не 3 дні, потім 9 травня, потім ще вони якісь собі там ставили ці дедлайни, не можуть вони досягти жодних цих своїх якихось сподівань. Чому не вдається їм жодної цієї побіди Путіну принести? Це дуже просто, тому що у них не було якоїсь чіткості, тому що у них був дедлайн 3 дні. Це ми бачили по їхніх сухпайкам. Та що їжі багато з собою не брали. Все-таки немає ясної мети. Вовець, у нього немає наказу. У нього є якийсь наказ очистити від фашистів чи нацистів. Денацифікація. Вони самі не розуміють, що це таке. От, і коли в тебе немає, у всіх військових статутах написано, що час має бути чіткий і не містити двійного тлумачення. А у них дуже нечіткий наказ, бо нічого не от нищити цивільне населення не може бути наказ, бо він злочинний. І по цій причині логія противника вона не відповідає здоровому якомусь глузду. От і того така от штука. До речі, щодо їх цього політичного керівництва, теж кажуть, що логіки там немає. От взагалі ми бачили цей парад, такий дуже похнюплений був там Путін. Що можете сказати про їхній вже моральний стан? Точно я не можу сказати, бо ми бачимо тільки наслідки. Я не знаю, я готовий віддати свій PlayStation 4, аби подивитися нараду саме вищого керівництва, бо мені просто цікаво, як вони спілкуються, бо те, як вони працюють, там згадуючи якісь Чорнобаївки або знищили ми Москву крейсер, та вони після цього далі почали катери відправляти, яких ми знову почали нищити. Тобто я не розумію, просто здається, що у них в керівництві є якісь генерал Степан Бандера, який просто тупо допомагає Україні. Дебіл. Відправляє тупо м'ясо на убой. І сказати, що там є якась логіка, здоровий глузд, хоч щось, незрозуміло. Але давайте трохи знімемо рожеві окуляри. Вони воюють, у них є арта, вони лупашать. І іноді попадають, у нас також є втрати. Але їх трошки менше, ніж у них. Я взагалі не усвідомлюю. Я би хотів запитати, чуваки, що ви хочете? Поясніть. Бо взагалі не зрозуміло. І вони, здається, що самі не знають. Якщо подивитися на опитування росіян, саме цивільного населення, навіть вони говорять фразами, які їм говорить телевізор. Вони не знають, що це таке. А їхня економіка поступово йде в яму. До вересня економіка їхня не втримується. Армія може втриматися, економіка – ні.